Hovorí. Já mi kolka dělá štěnko. Michajlovič. Я Микола Кряченко Михайлович. Я живу с дедом. У залищика мне 30 ласків с половиною. Так. И где ты живешь? Коло річки. Коло річки. Як річка називається? Дністер. Дністер. І що ти любиш робити? Гладитися, постувати доздаками називати. І які ти мультики дивишся? Змісалики та малого гломика. А хто вчить вас? Тітонька Совечка. Тітонька хто? Тітонька Совечка. О, що вона розказує? Вона розказує лист плодовбака з пільям. Так? Так. Вчить що, дорожній рух? Ні. Га? Що вона вчить? А тепер побіг. Побіг. Але гарно біжи. Але ти дурачишся. Бачу. Дим. Так, то хмарка. Дим. Хмарка. Голі хмалка. А то що в лісі палять? А хто там палить в лісі, як там дощ паде? Бачиш, глимит. Хто палить в лісі, якщо там паде дощ? Микола. Що там ти бачиш? Я бачу тільки дим. Який дим? Ну, який палять в лісі. А гути, вони достатньо у баку? Так. А не треба вже нам дощу? Але дощ падає. Але ніхто, нікого нема у душі, нікого нема. Нема. Якби що? Якби людина би вимкнула, би то і забула виключити, тоді би води так би не було повний вел. Ні? Так, ні. Ух ти! Що ти там побачив? Не висовуйся далеко. Ти. Думаю, мій стоять тобі дузник? Ні, я не думаю. І що ти даєш слово? На що? Треба закрити це у блясанку. Так. Так. Найбільше не наповнювалося у бак. О, певно, що так. Та там бач дрібонько, бач, тільки пару капелюк падає туди. О, зараз. Не дивитися вниз на квітки дурні. Чому дурні? Гарні квіти. Але вони не вміють ні розмовляти, ні балакати. Ні розмовляти? Так, але в них є своя мова. А зараз?
Так. Коли я їм попсикав водички, воно капало на листочок. Правильно. І вони були дякували тобі. У них немає луки? Нема, але в них є листочка. А вже вони листочком не подають. Просто сказав дякую і пішов. Так? На це немає часу. Ге! Пойди! І що? Старих зуків. Молоді, молоді налоджують маленьких. Маленькі налоджуються молодими. Молоді налоджують маленьких. А молоді постаріють, будуть мати клиця. Червоні, як сталий зук, будуть мати полоски, як сталий зук. І таке червоненьке, тоді зук буде зовсім за сталим. А коли помре? Не помре. Як дідю його злапає. Як дідю його злапає, то він вмить помре. Вмить? Так. Таке буває. Що навіть там буду до вечора. Я такий стомлений. А що ти такий стомлений? Чим? Та нічого, хай балака. Чим ти стомлений? Га? Розказуй. Нітенько, я був стомлений. Не міг заснути. Та й удень. Голова оберстом. Тебе голова обертом від чого? Від чого голова обертом? Каже, від того, що я ще змучив. Так, від того, що я ще змучив. То в мене обертом йшла від тебе голова. У мене болить голова. Ну. Болить. Розкажи, як ми вчора гарно гралися. Загорни його. Миколко. Зимно. Чуєш? Як ми вчора гралися? Ви щось питаєте. А ти куди йдеш? Після того, коли я відпочив. Не відпочив. Ну відпочивай.